Чотирьом десяткам дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, вихованцям притулків і центрів соціально-психологічної реабілітації, фініш цього літа запам'ятається дійством на Світязі. Саме це мальовниче озеро Західної України об'єднало учасників 4-го міжнародного пісенного фестивалю дітей та молоді з особливими потребами «Я вірю». Молоді люди вірять у краще завтра своїх родин, поліпшення особистого здоров'я, вірять у підтримку щедрих на душевне тепло людей, які не пошкодували сил і коштів, щоб запросити учасників конкурсу на свято пісні. 14-річний Данилко Любчак з Донецька. На жаль, у такому юному віці доля приготувала йому складні випробування. Він залишився без батьків, а ще дуже сумує за своїми друзями, які залишилися на окупованій території. Тож, його пісня – благання, миру та спокою на рідній землі. Журі відзначило його призом наймолодшого учасника фестивалю. Спасибо всім добрим людям. Я всіх люблю дуже сильно. І хочу подарити музикальний подарунок свою пісню. Уперше беруть участь у пісенному конкурсі і вихованці Нововолинської спеціалізованої школи «Срібні дзвіночки». У нас є 6 дівчат і 4 хлопчика. Ми дуже любимо виступати в школі, дуже часто співаємо різні пісні, а особливо патріотичні. Учасники фестивалю виконували по 2 пісні. Патріотична тематика – обов'язкова умова. Для дітей з порушенням слуху це дуже важко. Але наші дівчатка, які ми сьогодні бачимо на цьому святі, вони є учасниками не одного фестивалю і переможцями не одного фестивалю, який проходив не тільки в Україні, але й в Польщі. На конкурс прибули гості з Києва, Житомира, Луцька, Ковеля, Шацька і сусідньої Польщі. Громадська організація «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» за підтримки місцевої влади облюбувала для цього дійства мальовничі береги озера Світязь. Захід відбувся і завдяки численним меценатам, які розуміють вагу підтримки особливих людей. Дуже хвилюючий такий конкурс, який нам, нашим членам журі, тяжко буде, але ми прикладемо всі зусилля, щоб всі були задоволені. Гран-прі і спеціальний приз отримала лучанка Інна Богонська, а перше місце в Аміни Жафарової із Києва.